Я офигенно. Да? Это
Саш. А я коли в п'ятницю приїду? Ні, просто було б добре, я би її так і заніс. Їх би вона в мене всю ніч відділа, так налазила. І то такі повніки сильні. Ці хоміки – це така безтолкова штука, тут просто. Знаю, коли теж було. Ні, з ними цікаво, що поржати можна, але вони десь рано доїдають. Лазить, гризе всюди. Цей раз, десь пішло пару років, то штука знову взяла хоміки. Це рано було, коли тако туркає, то вони щось чують, шукаються. Не будеш, він як той цілий день не погуляє, то він всю ніч буде грати. Я без тих, але я рахую 4 кімнати, то я там живу в кінцеві, я його ставлю на балкон, і чую деку. Приходжу, воно всюди погуляє, як таблетку. Ну і спати не дає страху. Вчора такі ривки давав, щоб стикти, то просто таке. 16 км вчора. Нам лишав, то так Якусь таку штуку заходить, зазнайте, що ви здорові. Скидывай сюда.
почав, я вже три файли, четвертий вже, мені Петя казав, не так. Будеш довго скачувати. Ну, по 5 днів майже кожен файл. Хоча б я на YouTube виложив, бо скачав би, але прямо на файли. На кожних 10 хвилин вважав на файл. Це одна гра? Одна гра 5 днів, от уже четвертий. А менше ти можеш скачувати? Ще раз? Трохи менше зробити. Якість? Можу, але на гіг має ще більше. Це було б нормально, якби одну захав, одну би йому дав. Став мені, блядь, на завтра. Знаю, не говорю, мені дві зломані. Я їм все говорю, бо до мене давно купив. Гроші заробляє, гроші платять. Має ще 16-ка в цього. Кожен мав по дві флешки. Там крім інформаційних, ти нічого не подивився, деякі там відео закрили. Я подивився, чудаки, з 4-ї ліги хтось типу, скачав наше відео. Якусь гру такого, там команда була, розумію, тисячу гарантів. Чим тут? Звикнути попросту знімати і ніхто не робити. Прийти ратуй перший раз прийдити по футболу і тобі не сподобається. Я не знаю, что там есть, что-то непонятное.
вже тиждень.